Добрий день. Скажіть, будь ласка, для якого об'єкту ви придбали цей трактор? І, ну, якщо можна, в двох словах про вашу територію і про задачу, яка стоїть. Доброго дня, мене звати Михайло. Ми його купили би в цілях для покосу трави. Тобто, якщо ви бачите, у нас є соняк, є трава на даному об'єкті. Об'єкт у нас є сонячна станція. 20 МВт і загальна чисельність в гектарах, тобто 40 гектарів цілини, можна так сказати, яку потрібно покосити і привезти до ладу. Тобто наша головна була ціль, те, щоб була надійна, хороша машина. І ми зупинилися на даній моделі, яку купили, і будемо використовувати і приміняти на даному об'єкті. Ми би рекомендуємо, звертайтеся до ділерів, до поставщиків. До Ігоря. До Ігоря, да. І, будь ласка, придбайте. Все, дуже дякую вам за рекомендацію. Сподіваюся, вам все сподобається. Ми вже зробили невеличкий тест. Я бачу, виглядає більш охайно. Набагато краще, як було до початку. Все, дуже дякую тоді. Багато вам сонця, але я знаю, що енергія виробляється, коли восени. Не так, коли жарко. Да, так, я бачу. І це я ще в КПІ вчився. Знаю. Ну, ще плюс, що, а у вас моющих нема часом машин? Все є.